Шановні діти, сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати кров, тема нашого уроку – зсідання крові, групи крові та переливання крові. Мета нашого уроку – сформувати уявлення про процес зсідання крові, сформувати уявлення про групи крові, резус-фактор та їх значення для переливання крові. Зсідання крові як функція тромбоцитів. Зсідання крові – це захисна реакція організму, що попереджає втрату крові при випадковому пошкодженні судин. Важливу роль у зсіданні крові відіграють тромбоцити. Для зсідання крові потрібна наявність багатьох речовин – білків, вітамінів, зокрема вітаміну К, солей кальцію. Зсідання крові є багатостадійною реакцією організму, у якій беруть участь 13 різних чинників. Починаються процеси зсідання крові через 1-2 хвилини і закінчуються утворенням тромбу через 3-5 хвилин після початку кровотечі. Схема зсідання крові. Уважно роздивіться цю схему, спробуйте її запам'ятати і зрозуміти. Перший етап – це руйнування тромбоцитів. Ці формені елементи починають руйнуватися при пораненні. Після їх руйнування виділяється тромбопластин – це білок, який знаходиться всередині тромбоцитів. Він являється активатором і перетворює протромбін, який є неактивним білком, в активний тромбін. Обов'язкові умови – наявність іони кальція і ферменти плазми крові. Потім тромбін, який став активним, перетворює фібриноген, який знаходиться в плазмі крові, у розчинному стані, у фібрин, який стає нерозчинний. Він утворює нитки плюс клітини крові і таким чином на місці поранення утворюється тромб. Гемофілія – це спадкове захворювання, зумовлене порушенням зсідання крові через нестачу певного білка крові. У непошкоджених кровоносних судинах кров не зсідається, тому що ендотелій має дуже гладку поверхню і не викликає руйнування тромбоцитів. В крові є гепарин – природній антикоагулянт, який утворюється в базофілах. Фактори зсідання знаходяться в кровоносному руслі в неактивному стані. При великих крововтратах під час операцій та при деяких захворюваннях виникає необхідність перелити хворому кров від здорової людини. 25 вересня 1818 року англійський акушер Джеймс Бланделл провів першу в світі операцію з переливання крові від людини до людини. Джеймс зробив це в рамках операції, що проводилася у пацієнтки з післяпологовою кровотечею. В якості донора виступив чоловік пацієнтки. Лікар взяв у нього близько 4 унцій крові з руки, використовуючи шприц. Після він перелив кров жінці. Людину, якій переливають кров, називають реципієнтом. Людина, яка віддає кров – донор. При переливанні необхідно дотримуватися схеми. Відомо, що кожна група крові складається з окремих підгруп. Донором може бути кожна здорова людина у віці
18-60 років. Без шкоди для здоров'я за один раз донор може здати 250-400 мл крові, не частіше, як один раз у 3 місяці. Отже, визначають 4 групи крові, за якою ознакою? За наявністю аглютиногенів і аглютинінів. Аглютиногени – це білки, які знаходяться в еритроцитах, аглютиніни – це білки, які знаходяться в плазмі або в сироватці крові. Отже, перша група крові не має аглютиногенів, але має аглютиніни альфа і бета. Друга група крові має аглютиноген А, але аглютинін бета. Третя група крові має аглютиноген Б, але тоді аглютинін альфа. Четверта група крові має обидва аглютиногена А і Б, і тоді в такій крові немає аглютинінів. Якщо знати групи крові батька і матері, можна визначити, яка група крові може бути у їхньої спільної дитини. Отже, подивіться уважно. Перша, наприклад, і третя група крові, якщо у батьків, то група крові дитини може бути третя або перша. Друга і третя групи крові батьків приводять до того, що у дітей може бути будь-яка група крові. І перша, і друга, і третя, і четверта. Роздивіться цю табличку самостійно. Правила переливання крові з урахуванням групи крові. Що ви бачите? Що людина, яка має першу групу крові, вона може переливати людині з будь-якою іншою групою крові. Другу групу крові можна переливати тільки людині з другою і четвертою групою крові. Третю групу можна переливати людині з третьою і четвертою, і четверту групу крові переливати людині, у якої четверта група крові. При переливанні крові необхідно враховувати не тільки групу крові за системою АБ0, але й резус-належність. У більшості, 85% людей, на мембрані еритроцита є так званий білок резус-фактор, який вперше виявлений Ланштейнером та Вінером в 1940 році в крові мавп макак макакус резус. Люди, які мають таку речовину, є резус-позитивними, а ті, що не мають, резус-негативними. При переливанні несумісної крові за резус-фактором або ж при вагітності, коли мати є резус-негативна, а дитина резус-позитивна, виникає резус-конфлікт. У крові матері утворюються антитіла, які руйнують власні еритроцити або еритроцити плоду. Перша вагітність може завершитись нормально, а кожна наступна може супроводжуватись мертвонародженням, викидним, розвитком в дитини гемолітичної хвороби. Висновок. Поняття групи крові – це фізіологічні особливості крові, зумовлені
ізоантигенною структурою еритроцитів, груповими антигенами і специфічністю природних протиеритроцитарних антитіл, які властиві певній групі людей. Наявність у людини тієї чи іншої групи крові – це її індивідуальна біологічна особливість, генетично детермінована, яка починає формуватися в період ембріонального розвитку, не змінюється протягом життя і передається потомству. Домашнє завдання. Записати в зошиті схему з'їдання крові. Вивчити етапи. За якими ознаками визначають групи крові? Пояснити правила переливання крові. Урок закінчую. Будьте здорові!